Добрий день, дорогі учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні ми дізнаємося, як додаються числа з різними знаками. Якщо на координатній прямій з точки А з координатою мінус 5 перейдемо на 7 одиничних відрізків праворуч, то опинимося в точці Б з координатою 2. Звісно, мінус 5 плюс 7 дорівнює 2. Якщо перемістимося з точки С з координатою 3 на 6 одиничних відрізків ліворуч, то опинимося в точці Д з координатою мінус 3. Дійсно, 3 плюс мінус 6 дорівнює мінус 3. Отже, за допомогою координатної прямої знайшли суму чисел – мінус 5 і 7, 3 і мінус 6. Пам'ятай, якщо до числа А додати додатне число Б, то точка з координатою А переміститься по координатній прямій на Б одиничних відрізків праворуч. Якщо до числа А додати від'ємне число Б, то точка з координатою А переміститься по координатній прямій на мінус Б одиничних відрізків ліворуч. Наприклад, температура повітря вночі дорівнювала мінус 12 градусів за Цельсієм і на ранок підвищилася на 4 градуси за Цельсієм. Термометр вранці покаже мінус 8 градусів за Цельсієм. Зрозумій і запам'ятай правило. Щоб додати два числа з різними знаками, треба: перше – знайти модулі доданків. Друге – від більшого модуля відняти менший модуль. Третє – перед отриманим числом поставити знак доданка з більшим модулем. Наприклад, мінус 2,5 плюс 6. Знайдемо модулі доданків. Модуль мінус 2,5 дорівнює 2,5. Модуль 6 дорівнює 6. Від більшого модуля віднімемо менший модуль. 6 мінус 2,5 дорівнює 3,5. Оскільки знак більшого модуля плюс, то і число 3,5 має додатний знак. Маємо мінус 2,5 плюс 6 дорівнює 3,5. Отже, відповідь – 3,5. Сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Наприклад, 5 плюс мінус 5 дорівнює 0. Взагалі, для будь-якого раціонального числа А є правильною рівність. А плюс 0 дорівнює 0 плюс А дорівнює А. Завдання 1. Обчисліть 13 16 плюс мінус 9 32. Розв'язання. Знайдемо модулі доданків. Модуль 13 16 дорівнює 13 16. Модуль мінус 9 32 дорівнює 9 32. Оскільки 13 16 дорівнює 26 32, а 26 32 більше за 9 32, то 26 32 мінус 9 32 і дорівнює 17 32. Знак більшого модуля плюс, то і число 17 32 має додатний знак. Маємо 13 16 плюс мінус 9 32 дорівнює 17 32. Отже, відповідь – 17 32. Завдання 2. Знайдіть значення виразу. Мінус 11,7 плюс 8,2. Розв'язання. Знайдемо модулі доданків. Модуль мінус 11,7 дорівнює 11,7. Модуль 8,2 дорівнює 8,2. Оскільки 11,7 більше 8,2, то 11,7 мінус 8,2. Віднімемо цілі частини. 11 мінус 8, а потім дробові 7,9 мінус 2,15. І зведемо їх до спільного знаменника 45. Маємо 3 цілих плюс 35 мінус 6,45 і дорівнює 3 цілих плюс 29,45, тобто 3,29. Оскільки знак більшого модуля мінус, то і число 3,29 має від'ємний знак.
маємо мінус 11,7 плюс 8,2 дорівнює мінус 3,29. Отже, відповідь – мінус 3,29. Завдання 3. До суми чисел мінус 3,42 і 4,59 додайте число мінус 1,17. Складіть числовий вираз і обчисліть його значення. Розв'язання. Маємо числовий вираз. Мінус 3,42 плюс 4,59 плюс мінус 1,17. Виконаємо дії. Знайдемо модулі доданків. Модуль мінус 3,42 дорівнює 3,42. Модуль 4,59 дорівнює 4,59. Оскільки 4,59 більше за 3,42, то 4,59 мінус 3,42 дорівнює 1,17. Знак більшого модуля – плюс, тому і число 1,17 має додатний знак. Тоді 1,17 плюс мінус 1,17 дорівнює нулю, бо числа є протилежними. Відповідь – 0. Завдання 4. Знайдіть значення виразу. Модуль x плюс y плюс x, якщо x дорівнює мінус 1,4, y – 2,7. Розв'язання. Підставимо у вираз замість х та y числа. Маємо модуль мінус 1,4 плюс 2,7 плюс мінус 1,4. Виконаємо дію під знаком модуля. Спочатку визначимо і напишемо знак суми, а потім у дужках запишемо різницю модулів. Оскільки модуль 2,7 більше, ніж модуль мінус 1,4, то підмодульний вираз має додатний знак і дорівнює 2,7 мінус 1,4. Віднімемо цілі частини. 2 мінус 1, а потім дробові 7,18 мінус 4,15. І зведемо їх до спільного знаменника 90. Маємо 1 ціла плюс 35 мінус 24,90 і дорівнює 1,11. Модуль 1,11 дорівнює 1,11. Тепер виконаємо додавання чисел. 1,11 плюс мінус 1,4. Модуль мінус 1,4 дорівнює 1,4. Зведемо дріб до знаменника 90 і маємо 1,24. Оскільки модуль мінус 1,4 більше за модуль 1,11, то вираз має від'ємний знак і дорівнює мінус у дужках 1,24 мінус 1,11 і дорівнює мінус 13,90. Відповідь – мінус 13,90. Отже, сьогодні ми навчилися додавати числа з різними знаками. На наступному уроці дізнаємося про властивості додавання раціональних чисел. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!